Вибори до Верховної Ради України 9-го скликання завершились. Тепер остаточно і офіційно Центральна виборча комісія оголосила результати виборів на скандальному 198-му окрузі Черкаської області і визнала Сергія Рудика народним депутатом України. Протокол окружної виборчої комісії підписали всі члени ЦВК. 4 місяці тому, за попередніми підрахунками, з розривом понад 1000 голосів перемагав чинний на той час депутат, самовисуваний Сергій Рудик. Але кандидат від «Слуги народу» Наталя Дяченко оскаржила ці результати. І 25 серпня Верховний суд скасував перемогу Рудика і зобов'язав перерахувати голоси. Врешті, після перепризначення нового складу ЦВК, все-таки перемога вийшла за Рудиком. Я дійсно рекордсмен України. Третій раз за одні вибори був оголошений переможцем виборчої кампанії на мажоритарному окрузі номер 198. Ніби не виглядає, що будуть оскарження,